Убієнних, замучених голодом наших братів і сестер. І ця наша спільна молитва, це є великий дар. Бо 90 років тому сталінський режим хотів знищити українську націю. У 90-ті роковини Голодомору 1932-1933 років біля пам'ятника Ангела Скорботи священнослужителі правлять панахиду за померлими від голоду. Вшанувати їхню пам'ять прийшли 200 людей. Серед них і місцева жителька Ганна Покришко. Жінка розповідає, її рідні пережили роки геноциду, після чого сім'ю вислали у вимерле від голоду село. Ми якраз жили на Збруч. Вдалося вижити нашому селу з тим нашим чоловікам, яким тоді було по 30, по 40 років. Вони були дуже замордовані голодом, але потім їх саме страшніше в 34-35 році вислали на ці землі Запоріжжя, хутір Володимирівка, де вимерло все село. Зі спогадів бабусі Ганна Покришко каже, що врятувало рідних від голоду. У нас застава була, бо ж то на Збруч'я, з тамтої сторони Польщі. Їм перекидали по Збручі, з тамтої сторони, такі на сплетених кошиках перекидали їжу. Як вони їх ловили гаками, як вони не впіймали їх, воно топилося. Прийшла вшанувати пам'ять загиблих в роки Голодомору й Катерина Кватерчук. Голодомор 32-33 років у Теофіпольському районі в селі пережив її батько. Жінка пам'ятає його свідчення. Коли йому було 7 рочки, помер батько. Він каже, я пам'ятаю, він такий лежав опухлий, заросший. А потім через пару днів померла сестричка, 12 років. Їх сім'ї було всіх 6. Вони рвали лободу, часник. І оце робили таку валанду, як він казав. Михайло Твердохліб родом з Дунаєвеччини. Голодомор пережила його тітка у селі Велика Побійна. Чоловік каже, що вона розповідала про 32-й рік. Які ягоди збирали, глід на жернах мололи і так випікали з цієї муки минці. Також спасало насіння щериці і лободи. Всі були дуже худі, всі були дуже хворобливі. Як розповів телефоном кандидат історичних наук Віталій Галатир, на Хмельниччині дослідники називають цифру 34345 осіб, померлих від голоду у 30-ті роки. Радянська влада приховувала точну кількість. Жертв, за словами Віталія Галатира, могло бути більше в 3 рази. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.